20 вересня близько першої години дня бердичівські рятувальники отримали повідомлення про загоряння неексплуатованої господарчої будівлі на території загальноосвітньої школи номер 7 За словами працівників закладу, у будівлі не зберігалось нічого цінного, до того ж ще раніше був пошкоджений дах. В притул до місця, де сталося загоряння, розташовані класи трудового навчання. У момент пожежі в них ніхто не перебував, а рятувальники не дозволили вогню поширитись. Вже через годину о 14-й пожежу було ліквідовано. Вигоріло 20 метрів квадратних даху та непотріб, що знаходився всередині. Причини займання наразі встановлюються. Очевидці події говорили про ймовірний підпал.